Раз. Добре, сила. Ніжей. Давай на ній. Хлопці, вчоду. Оце мої кіді. Гура! Давай, маніч, моцно! Окей! Ще 20! Давай, моцно! Ніжей, добре! Добра. Давай, їдь, мані, не відкладай. Давай, мані, ще добре. Є добре, мані, добре. Зараз вийдемо по всіх. Давай, мані. Гура, мокра. Внук, давай, мані, давай. Мокро. Давай, мані, так шарю. Jest połowa, dobrze! Jedziesz! Kurwa. Mocno, Maniek! Połowa! Pięknie, Maniek! Nie zatrzymuj się! Ambiary unbroken. No, dawaj! Hurra! Ujdziesz! Давай, Манюсь, моцно! Вытримай! Еще дыха, то есть мало! Давай! 10! Давай, Манюсь, моцно! Давай, Маніч, мокро! Давай, Маніч, мокро! Вытримай то, давай! Давай, кура! Давай, Маніч! Кура, ще 5, едем до сухта! Кура! Едем, Маніч! Давай! Давай! Мокро, давай! Давай! Давай, Маню, ще два!